Привіт, мене звати Оля Булдіна. Вже більш 4 років я займаюся онлайн-навчанням. Я викладаю італійську мову і записую прості, зрозумілі відео. Ймовірно, ви бачили одне із них. Останнім часом надходить дуже багато запитів про прийменники, коли, як, які вживати. І я хотіла записати відео, але зрозуміла, що все це не вміщається ніяк в одне відео, оскільки тільки прийменник А має більш ніж 15 випадків вживання. І я прийняла рішення зробити серію вебінарів, де ми розберемо кожен прийменник окремо, як він, та ситуації, коли треба вибрати один, а не інший. Ми зробимо список дієслів, після яких вживається кожен конкретний прийменник, тобто розберемо все на практиці, ви будете приймати активну участь, ви будете задавати питання, ви будете виконувати вправи, які я для вас підготую, та це буде воркшоп, що означає, ми не тільки споживаємо інформацію, як із відео, а ми ще відпрацьовуємо її на практиці. Якщо вас також хвилює тема прийменників, ви розумієте, що вам самому самостійно вона ніяк не піддається, то реєструйтеся під цим відео і записуйтеся на вебінар. Чекаю вас, він буде у четвер ввечері, тому часу дуже мало.